Там Залезничный вроде. Залезничный вон вокзал. Он шо, он алтык пиздец. Да. Вон. Ёпта. Та хвиля, чи ти шугаєшся? Звідки воно летіло, сука? Справа. Що там таке? Що там таке? Не знаю, дивись, ще не летить. Куча птахів піднялася. Там ще щось. Бляха, срані голуби. Над нами. Он летить. Де? Вон ще летить. Не шугайся, то знову хвиля. Зараз буде. А що там таке? Що, що вони бомблять? То скільки? Три вже? Три вже. Це з Білорусі. Якщо виходить це вверх, це з Білорусі. Ще вона, одна летить. Блядь. Зараз знову буде хвиля. Четверта. То з чого? Що там таке є? Та проводи. Лів теплоенерго може? Обленерго. Воно в цій стороні. Ні, може лів теплоенерго туди. Ну то десь туди. Але круто. Чітко в одну точку попадає все. Щось там є, що вони туди. Вони можуть вилізти на вокзал. Диви, люди. Що вокзал? Безстрашні українці. Все, більше немає.